Розпочалась 94 та доба героїчного протистояння українського народу російському воєнному вторгненню. На Волинському та Поліському напрямках визначені підрозділи Збройних сил Республіки Білорусь продовжують виконувати завдання з посилення охорони білорусько-українського кордону. Зазначене угруповання посилено маневровими групами радіоелектронної боротьби, що діють вздовж Державного кордону України. Продовжується підготовка офіцерів запасу для потреб комплектування підрозділів військово-повітряних сил та військ протиповітряної оборони у навчальних закладах Республіки Білорусь. В район населеного пункту Лунінець Брестської області переміщено дивізіон ОТРК Іскандер М. Зберігається загроза завдання ударів по об'єктах інфраструктури та підрозділах Сил оборони України з території Республіки Білорусь. На сіверському напрямку. Противник проводить заходи щодо посилення прикриття ділянки українсько-російського кордону в Брянській та Курській областях. Суттєвих змін в діяльності підрозділів противника не відзначено. На Слобожанському напрямку ворог обстрілює підрозділи наших військ для недопущення їх подальшого просування в напрямку Державного кордону України на північ та північний схід від міста Харкова, вживає заходів щодо логістичного забезпечення та поповнення втрат. На Харківському напрямку противник активних наступальних дій не проводив, обстріляв цивільну інфраструктуру в районах населених пунктів Тернова, Прудянка, Руські Тишки, Кутузівка, Варварівка, Петрівка, Михайлівка, Коробочкино та інших. Проводив дистанційне мінування місцевості на вірогідних напрямках дій Сил оборони. На Слов'янському напрямку ворог активних бойових дій не проводив, вів посилену розвідку. Основні зусилля зосередив на отриманні зайнятих позицій, поповненні втрат і запасів, а також створені умов для відновлення наступу. Здійснював артилерійські обстріли цивільної інфраструктури в районах населених пунктів Студинок, Святогірськ, Богородичне, Карнаухівка і Вірнопілля. Силами армійської авіації продовжив завдавати авіаударів в районі населеного пункту Довгеньке, за підтримки артилерії. Намагався розвинути наступальні дії в районі населеного пункту Пасіка. Успіху не мав, відійшов. На Донецькому напрямку противник проводить активні наступальні дії, продовжує вогневе ураження наших підрозділів вздовж лінії зіткнення, завдає ракетних ударів, збільшив інтенсивність дій оперативно-тактичної та армійської авіації. На Лиманському напрямку. Ворог продовжував обстріл із мінометів і реактивних систем залпового вогню в районах населених пунктів Озерне та Діброва. Поблизу останнього завдав авіаційних ударів, намагається закріпитись в районі населеного пункту Лиман. На сєвєродонецькому напрямку за підтримки артилерії вів штурмові дії в районах населених пунктів Сєвєродонецьк, Осколонівка Тошківка. Успіху не мав, зазнав втрат, відійшов на раніше зайняті позиції. Намагається розвинути успіх на Бахмутському напрямку, вийти в тил наших військ та порушити шляхи логістичного забезпечення. За підтримки вогню мінометів та артилерії, проводив наступальні та штурмові дії в районах населених пунктів Нагірне, Васильівка, Комишуваха та Відродження. Успіху не мав, відійшов. На Авдіївському напрямку: ворог задіяв артилерію по цивільній інфраструктурі в районах населених пунктів Новобахмутівка. Новоселівка-друга, весели Авдіївка, Піски та Красногорівка, завдав авіаударів по цивільній інфраструктурі в районах Яковлівки, Авдіївки, Веселого і Кам'янки. На Курахівському напрямку активних наступальних дій не проводив, розгорнув на вогневих позиціях реактивну та ствольну артилерію, обстрілював позиції Силоборони та цивільну інфраструктуру поблизу Мар'їнки, Мисливського і Павлівки. На Новопавлівському. Та Запорізькому напрямках обстріляв цивільну інфраструктуру в районах населених пунктів Времівка, Полтавка, Червоне, Гуляйполе, Оріхів, Кам'янське та інших. Ворожа армійська авіація діяла поблизу Ольгівського. Внаслідок дій Сил оборони України ворог зазнав значних втрат та відступив в районах населених пунктів Новопіль та Новодарівка. На південно-бузькому напрямку. Окупанти зосереджують основні зусилля на отриманні зайнятих рубежів та фортифікаційному обладнанні позицій третього рубежу оборони. Внаслідок наступальних дій підрозділів наших військ ворог зазнав втрат та зайняв оборону на невигідних рубежах. Бойові дії тривають. Загарбники обстріляли цивільну інфраструктуру в районах населених пунктів Осокорівка, Нововоронцовка, Благодатне, Зоря і Таврійське. Продовжує нарощувати систему протиповітряної оборони на Криворізькому напрямку. Для поповнення втрат ворог забезпечує угруповання, знятими зі зберігання застарілими танками Т-62. На території РФ тривають заходи прихованої мобілізації. Противник продовжує знімати зі зберігання застаріле озброєння та військову техніку з центрів забезпечення мобілізаційного розгортання. На території Воронезької області. Триває підготовка резервістів. За минулу добу на Донецькому та Луганському напрямках відбито 8 атак ворога. Знищено 5 танків, 10 одиниць бойової броньованої техніки та 4 ворожих автомобіля. Підрозділи протиповітряної оборони знищили БПЛА типу орлан 10 В результаті дій авіації повітряних сил Збройних сил України знищено ротну тактичну групу противника з технікою та живою силою. На Харківщині військовослужбовці десантно-штурмових військ збили бойовий вертоліт К-52. Разом переможемо! Слава Україні!